«Укрзалізниця» запровадила жіночі купе півроку тому. Вперше такий проєкт був у 2010 році, але він не мав попиту. У 2023 році навпаки, жіночі купе користуються шаленою популярністю, а самі жінки хочуть, щоб їх було більше. Кореспондентки нашого міста протестували потяг із жіночим купе. Це купейний вагон, в якому знаходяться жіночі купе. В цьому вагоні подорожують самі жінки. Вони подорожують без чоловіків. Це їхнє право і є такий в них вибір зараз. Чоловіки мають право заходити, дивитися, де їхня жінка буде подорожувати, подивитися, в яких умовах вона буде їхати. Вони мають право. Саме купе складається так, як і зазвичай, 4 місця, 2 верхніх, 2 нижніх. Тут є розетки, де може людина зарядити свої пристрої. Є вентиляція і є фрамуга, відкривається. Якщо жарко, можна відкрити, провітрити. Потреба у цих жіночих купе виникла з тієї причини, що жінки неодноразово ставали жертвами фізичного та сексуального насильства в потягах з боку чоловіків. Тому що хлопець настояв, і тому що якось лячно, я їду сама, і тому для перестраховки обрали саме цей. Краще заплатити за комфорт, трішки переплатити та бути як менше стресу, щоб було. Коли я сама, то мені хочеться, щоб я повністю відчувала себе комфортно, і саме через це обрала цей вагон. «Укрзалізниця» запустила у пілотному режимі жіночі купе після того, як на сайті уряду отримала підтримку петиція із закликом виділити щонайменше один вагон у поїздах, які йдуть довше 6 годин, винятково для жінок. Перші квитки почали продавати влітку. Посадка у жіночі купе відкрита тільки жінкам і дітям до 5 років. Вартість проїзду у жіночих купе не відрізняється від стандартної у вагонах аналогічного класу того ж поїзда.